Сесійні пристрасті у Золочеві. Перед початком засідання до будівлі районної ради вийшли лікарі з вимогою продовжити робочий контракт з головним лікарем місцевого медзакладу. Посадовці ж кажуть, що були порушення в процедурі подання відповідних документів для прийняття такого рішення. Чим вирішився цей конфлікт та які ще важливі для Золочівського району питання розглядали на сесії, дізнаєтеся з нашого сюжету. Перед входом до районної адміністрації зібралося чимало медиків, які прийшли сюди підтримати свою головну лікарку. Вони утворили справжній живий коридор до установи. Розповідають, що вирішили прийти на сесію, щоб посадовці почули про те, чому важливо продовжити контракт із керівницею Золочівської районної лікарні, який закінчується 1 липня. Її думку не вислухали, тобто не було звіту. Закінчується контракт, а людину не хочуть заслухати, розумієте? І тому ми прийшли висловити такий свою підтримку в нашу головну лікаря. Може, ще дівчата додавлю. У нас дуже багато закуплено нової апаратури. У нас є дійсно багато дороговартісної апаратури, які полегшення набагато в праці. І ми нею надзвичайно задоволені. Ми зато прийшли сьогодні на підтримку її. Посадовці розповідають, що увесь конфлікт розпочався через недотримання необхідних процедур при подачі документів на продовження контракту з головною лікаркою. І ці питання повинні були вирішувати на наступній позачерговій сесії районної ради. Але все пішло не за планом. У порядок денний голосування внесли два питання – про розгляд звіту роботи Золочівської лікарні та, власне, підписання нового контракту. І депутати все ж прийняли рішення на користь головної лікарки і залишили її на роботі ще на 5 років. Проте, за словами місцевих депутатів, усе пройшло із порушенням регламенту сесії. До того ж, немає відповідних рішень комісії щодо звітності роботи головної лікарки, бо його депутатам надали під кінець голосування про його прийняття. І у собі він містить лишень позиції про ремонт та будівництво у лікарні, розповідають посадовці. Тобто в нас, виходить, не Золочівське комунальне підприємство, лікарня, так, яке мало займатися медичним процесом, лікувальним процесом, а звіт відбувався по будівництву. Тобто в нас факту будівельники, будівельна організація, будівельна КНП. Тобто це категорично було не прийнято. Те, що сьогодні відбулося, ми ще раз наголошуємо, будемо приймати десь додаткові рішення і будемо визначатися. Тож це питання ще не закрите. Однак на сесії відбулися і інші важливі події. У районній раді утворили нове депутатське об'єднання «За майбутнє». Тобто частина депутатів вийшла зі складу своїх політичних фракцій. Зараз же їхня мета – спільно працювати для покращення ситуації у Золочівському районі. Вони розповідають, що це об'єднання є дуже для них важливим, бо попереду багато питань, які необхідно вирішити якомога швидше. Зокрема, що стосується розвитку Золочівської ОТГ. Також ми стоїмо зараз на порозі місцевих виборів, також ми можемо зараз спостерігати політичну ситуацію в державі, яка відбувається, цей закон про мову і так далі. Тобто ця група якраз і створена для того, щоб відстоювати інтереси громадян, інтереси району і ті виклики, які десь будуть зараз в майбутньому на нас чекати. І ще одним не менш важливим питанням, яке розглянуло на цій сесії, є збереження комунального підприємства «Золочівське радіомовлення», розповідають депутати. Адже бюджетна комісія, яка фінансує установу, хоче перекрити потік коштів на радіо. Але не усі посадовці та депутати згідні з рішенням закрити комунальне підприємство. І зараз будуть шукати альтернативні варіанти для продовження роботи місцевого радіомовлення. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».